Вітаю вас вівторок, 23 липня на календарі. В ефірі програма «Час». В студії для вас працює Каріна Риган. І мої колеги готові розповісти про головні події цієї доби. Проєкт «Дрони Закарпаття» об'єднані перемогою. Збірна РЕП – допомога захисникам. Святкове богослужіння – свято Почаївської ікони Божої Матері. Рада у 12-те продовжила воєнний стан і мобілізацію в Україні. Сьогодні під час засідання Верховна Рада підтримала продовження воєнного стану та загальної мобілізації ще на 90 днів. Цей правовий режим діятиме щонайменше до 9 листопада поточного року. Далі підпис за президентом Володимиром Зеленським. Уряд затвердив великий пакет збільшення податків, акциз на солодку воду та підвищення військового збору. Цей законопроєкт пропонує підвищити податки на загальну суму 140 мільярдів гривень. Основні зміни стосуються військового збору. Збільшення ставки військового збору з 1,5% до 5% для фізосіб. Запровадження збору для юридичних осіб 1% від доходу. Запровадження збору для ФОПів 1, 2 та 4 груп 5% від двох мінімальних зарплат на місяць. Запровадження збору для ФОПів 3 групи 1% від доходу. Також запроваджується ПДВ на імпортні посилки у розмірі до 150 євро. Спільний проєкт Закарпатського IT-кластера та Нацгвардії «Дрони Закарпаття» презентували в Ужгороді. У прес-центрі ОВА організатори розповіли про те, що передбачають навчальні курси із пілотування дронів для цивільних та військових. Місяць тому перша група розпочала навчання, наразі у них екватор і стартує практичне відпрацювання навичок, а поки оголошують набір на другий курс. Детальніше про те, що пропонують та умови навчання – Ірина Ковальчук. Навчання за донат. Єдину наразі в Україні програму навчання пілотів дронів для цивільних та військових презентували у прес-центрі ОВА краю. Це спільний проєкт Закарпатського IT-кластера та Нацгвардії під назвою «Дрони Закарпаття». Вже мають технологічні напрацювання, є що показати. І ми прекрасно розуміємо, що зараз війна технологій. Якраз говорили сьогодні в коридорі, що важко виграти війну без технологій. І дуже приємно, що до цих технологій теж залучається Закарпаття. Навчальний курс ініційовано Закарпатським IT-кластером для підтримки обороноздатності країни. Включає він два напрямки. Перший – це FPV-школа. Фокусуємось на двох напрямках. Це навчання цивільних для того, щоб в них була можливість трошки долучитися до такої ініціативи. Щодо FPV-школи, ми в першу чергу концентруємось на тому, що намагаємося допомогти нашим військовим. З точки зору технічного оснащення, з точки зору, може, якихось додаткової експертизи, бо Закарпатський IT-кластер на сьогоднішній день – це об'єднання компаній технологічного напрямку, які можуть і хочуть, в першу чергу, допомагати різного роду рішеннями, в тому числі для дронів. І другий напрямок – виробництво різного роду, скажімо так, дронів, спрямованих безпосередньо на те, щоб допомагати нашим військовим. Для реалізації проєкту місяць тому підписали меморандум з військовою частиною Нацгвардії, що базується в Ужгороді. Направили ми своїх інструкторів, які мають бойовий досвід використання FPV-дронів, дронів для розвідки. IT-кластер закупив певну там апаратуру для підготовки цивільного населення. І отак, скажімо, нога попри ногу, ми вийшли на якийсь там мінімальний зараз рівень для підготовки цивільного населення. Добре та досить потужно. Чому? Тому що ми маємо змогу навчати наших операторів, тобто військових, для бойового стосування цих дронів. То є інтерактивна система, так і практично використання цих дронів. Перша група вже на екваторі свого курсу. Саме стартують практичні відпрацювання навичок. Найменшому учаснику 17 років, найстаршому – 42. Навчальний курс складається з трьох етапів і триває до 2 місяців. Навчання про анатомію дрона, з чого складається дрон, основні його складові, а також керування на симуляторі. Інша частина, слідуюча, це у нас навчання на маленьких дронах, мінівупах і сінівупах. Ця частина займає приблизно 2 неділі. Перша частина займає близько 3 неділь. І наступна і кінцева частина – це навчання вже на FPV 7-дюймових або 10-дюймових.
Долучитися може будь-хто, вікових чи гендерних обмежень немає. Для цього треба подати заявку. На сайті Закарпатського IT-кластеру є відповідна форма для цього. Далі з претендентом зв'яжуться, аби обговорити графік занять, вільний від основної роботи. Донат за навчання – це вартість одного дрона. Кошти підуть на виробництво дронів. Українські банки почали видавати безвідсоткові кредити на сонячні панелі та вітрові установки. Одна з найпривабливіших складових цього фінансового інструменту – заохочення населення інвестувати в альтернативну енергетику – відсутність відсотків на придбання генеруючих потужностей. Українці можуть купити і встановити у власних домогосподарствах сонячні панелі з системами накопичення енергії чи вітрові установки за кредитні кошти. При цьому процентна ставка буде на рівні 0%, адже покриття відсотків повністю бере на себе держава, зазначається у повідомленні Міністерства економіки. Сума кредиту – до 480 тисяч гривень. Жительку села Фанчиково засудили до року ув'язнення з випробуванням за шахрайство із компенсаціями для ВПО. У березні 2023 року жителька села Фанчиково Виноградівського району вигадала, що у її будинку протягом місяця проживали внутрішньопереміщені особи, щоб отримати компенсацію від Товариства Червоного Хреста України. Жінка заповнила заяву, в якій вказала неправдиву інформацію та не повідомила про те, що ВПО насправді не проживали у її будинку. Внаслідок цього Товариство Червоного Хреста України помилково виплатило їй 3720 гривень компенсації. У травні 2023 року жінка спробувала повторити свою шахрайську схему, але її викрили. Суд визнав жінку винною у шахрайстві та засудив до одного року позбавлення волі. Однак завдяки щирому каяттю та відшкодуванню шкоди суд застосував статтю 79 Кримінального кодексу України і звільнив жінку від відбування покарання із випробуванням на один рік. На літургію святого Іоанна Золотоустого зібралися священнослужителі та віряни у храмі преподобного Амфілохія Почаєвського в Ужгороді. Богослужіння із нагоди свята Почаєвської ікони Божої Матері очолив єпископ Ужгородський і Закарпатський Версонофій. Події не оминули увагою і наші журналісти. Як все було, бачила Ірина Ковальчук. Свято Почаєвської ікони Божої Матері зібрало у храмі преподобного Амфілохія Почаєвського в Ужгороді чимало вірян. Людей об'єднала спільна молитва. Праздник, подивитися, послухати службу, помолитися за мир. Теж прийшла на службу, постараюся, молюся за хлопців наших, щоб скоріше був мир і було благополуччя в сім'ї. Ой, за мир, за здоров'я. Долучилися до вшанування одного з величніших образів Божої Матері Почаєвської і священнослужителі з різних куточків краю. Святкове богослужіння очолив єпископ Ужгородський і Закарпатський Версонофій. Подивись на виноградник цей і утверди його, бо насадила його правиця твоя. Наразі образ Божої Матері зберігається у Почаєвській лаврі. Історія свята має глибоке коріння і сягає 1559 року. Коли волинськими землями мандрував грецький митрополит Неофіт, який з благословення Константинопольського патріарха, в принципі, їхав до Росії, так як тоді, в той момент, грецька церква потерпала від набігів турків, вона була фактично розорена, і ось, власне, митрополит Неофіт, їдучи до Росії просити допомоги, зупинився недалеко від Почаєва, в такому маєтку Вірля, де зараз стоїть наш монастир Православної Церкви України, в маєтку поміщиці Анни Гойської. І за те, що вона гарно прийняла, він подарував їй ось таку ікону Богородиці Древню, яку він привіз з Константинополя, віз з собою в дорозі, немов би захисницю. З того часу, каже владика Версонофій, ікона зцілила багатьох людей, особливо сліпонародженого брата Анни Гойської. Тому жінка вирішила передати ікону на гору Почаєвську, де перебувають ченці, адже це велика святиня. Ікона і по цей день зберігається там. Чудо, яке ми сьогодні теж згадуємо, 1675 рік, якраз 20 числа липня місяця, як писав Іван Огієнко, великий наш митрополит український, він розповідає, як відбулося нашестя турків і татар, які, власне, спочатку спалили Збараж, деякі ще інші міста, і вони вже рухалися на Почаєвський монастир. І, власне, з 22 на 23 липня, 20-го вони вже підійшли до стін Почаєвського монастиря.
А з 22 на 23 липня турки і татари почали штурм монастиря, розповідає владика Варсонофій. Монахи змолилися, і як написано, що з'явилася Пресвята Богородиця над монастирем, біля неї молився Іо Почаївський преподобний з множеством ангелів. І відтак турки почали стріляти на Богородицю стрілами, і ті стріли поверталися їх назад, вражали. Ось, власне, сьогодні, 23 липня, ми вшановуємо цей образ і вшановуємо день пам'яті, коли Богородиця захистила свій монастир і свій уділ. Чим і пишаюся я сьогодні, тому що народжений в Почаєві, неподалік від Свято-Успенської Почаївської лаври, яку я міг кожного дня бачити, і сьогодні радію з усім православним світом. Образ Божої Матері Почаївської вшановує не тільки весь православний світ, а й католики. Адже з дозволу Папи Римського, каже єпископ, у 17 столітті її було короновано. Ікона має таке світове значення, від якої по сей день проходить велика кількість цілень. І от ви бачите, в нашому храмі теж є такий копія цієї чудотворної Почаївської ікони, яку ми кожного року вшановуємо і радіємо від того, що Богородиця є з нами. І вірю, що покриває нас своїм чесним амофором, чого всім і бажаю. Поліція розслідує смерть чоловіка, що втопився у фонтані. У Виноградові на площі Миру трагічно загинув 35-річний чоловік, впавши у фонтан. Очевидці зазначають, що він міг бути у стані алкогольного сп'яніння. Місцева жителька розповіла, що у чоловіка сталася зупинка серця, через що він упав у воду. За її словами, жоден із свідків не надав допомоги постраждалому. У прес-службі ГУНП України в Закарпатській області підтвердили, що на тілі загиблого не виявили ознак насильницької смерті. Загиблий був місцевим жителем, і правоохоронці наразі встановлюють усі обставини події та визначаються із кваліфікацією. 21 липня о 12:30 до ДСНС Закарпаття повідомили про те, що троє осіб, рухаючись туристичним маршрутом на горі Климова Тячівського району, втратили орієнтир та заблукали. За годину їх знайдено і далі транспортовано до СМТ Усть-Чорна Тячівського району. Також 21 липня о 18:30 до ДСНС Закарпаття повідомили про те, що двоє осіб, рухаючись туристичним маршрутом на горі Куркул Рахівського району, втратили орієнтир та заблукали. 22 липня їх знайшли та доставили до готелю у селі Луги Рахівського району. Закарпатська митниця видала сертифікати для експорту вітчизняних товарів для 29 країн світу. Здебільшого країни зверталися за отриманням сертифікатів на експорт сільськогосподарської продукції, зернові продукти, рослинної продукції, промислових товарів та продукція машинобудівної, автомобільної, швейної та хімічної галузей. Сертифікати видано до 29 країн світу, зокрема Угорщина 1160, Німеччина 620, Італія 492, Румунія 447, Чеська Республіка 415, Словацька Республіка 322, Австрія 192 дозволи. Волонтери громадської організації громади Закарпаття оголосили збір на пристрій радіоелектронної боротьби для бійців 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. РЕБ потрібен нашим захисникам для розвідувальних операцій та знищення ворожих БПЛА. Оснащення вартує 150 тисяч гривень. Скільки вже вдалося зібрати коштів та як долучитися до збору, дивіться у матеріалі моїх колег. Скриньки у різних торгових центрах та громадських місцях розклали представники громадської організації. Адже у Сваляві збирають кошти на пристрій радіоелектронної боротьби для бійців 128-ї окремо гірсько-штурмової закарпатської бригади. Пані Надія прийшла до одного з закладів міста, аби задонатити кошти на збір для наших захисників. Ми вирішили внести свій маленький внесок, бо наші хлопці нас захищають, і ми мусимо їм допомагати, чим можемо. Їм там важко, а ми допомагаємо, чи можемо. Ми заходимо у цей магазин і бачимо цей надпис. І вирішили долучитися. Понад 150 тисяч гривень для придбання пристрою РЕБ. Саме таку потребу намагаються закрити волонтери разом з небайдужими закарпатцями. Військовослужбовці звернулися до краян, адже потреба у таких установок на фронті наразі гостра. Бажаю міцного. Ми бійці з 28-ї окремо гірсько-штурмової бригади просимо вас долучитися до збору благодійного фонду громади Закарпаття для закупівлі системи РЕБ, а саме купольної, яка буде закуплена та передана нам. Для своєчасного виконання бойових завдань та безпеки особового складу. Слава Україні! Героям слава! Системи радіоелектронної боротьби здатні глушити зв'язок противника, розвідувати потенційні цілі та передавати їхні координати військовим, а також протидіяти навалі ворожих БПЛА та ракетних ударів. Останнім часом бачимо тенденцію
що дуже часто залучають в бойових діях безпілотні апарати. От, і щоб їм протидіяти, потрібно використовувати такі системи, які мають певний принцип роботи, впливають на безпілотники ворожі, глушать їхній сигнал. І це, власне, рятує і особливий склад від враження, і техніку. Долучитися до збору можна фізично, вкинути кошти в спеціальні скриньки з відповідним маркуванням та задонатити за реквізитами, що вказані на офіційній сторінці громадської організації громади Закарпаття. Встановили скриньку для збору донатів. Хотіли б звернутися до всіх небайдужих, всіх, хто має бажання, можливості підтримати наш збір, тому що цей збір є терміновий, потрібно зібрати 150 тисяч на реп-систему. У наші реквізити вказані на сторінці благодійного фонду у Facebook. Публікації декілька ми публікували, плюс вказані на скринці для збору. Станом на сьогодні спільними зусиллями вдалося зібрати 80 тисяч гривень. Проте реп нашим бійцям потрібен якнайшвидше. Тому волонтери закликають українців донатити та допомогти нашим бійцям у наближенні перемоги. Трансфер військовозобов'язаних на 35 тисяч доларів заблокували закарпатські правоохоронці. Затримали групу зловмисників, які організували незаконне переправлення військовозобов'язаних через кордон. Одного впіймали під час транспортування групи з 5 чоловіків до прикордонної зони за 2 кілометри від Угорщини, іншого – на околиці села Перехрестя. У останнього виявили 9 700 доларів, отримані за незаконне переправлення. Загалом за цей трансфер, якому запобігли правоохоронці, зловмисники мали заробити 35 тисяч доларів. Підозрювані двоє 22-річних жителів Мукачівщини. Їх помістили в ізолятор тимчасового тримання. За скоєне загрожує до 9 років позбавлення волі із конфіскацією майна. На Закарпатті проводять ремонт доріг. Загалом планують відновити близько 2000 метрів квадратних дорожнього полотна. Так, ямковий ремонт триває у селах Ужгородського району у межах дороги Ужгород-Палло, інформує заступник голови Закарпатської ВАМ Мирослав Білецький. Зокрема, у населених пунктах Шишлівці, Тарнівці та Сторожниця. Загалом планують відновити близько 2000 метрів квадратних дорожнього покриття. Крім того, дорожні служби проводять аварійно-відновлювальні роботи на мостовому переході у межах автомобільної дороги загального користування місцевого значення Буковець. Нагадаємо, нещодавно через сильні опади і паводкову хвилю на інфраструктурному об'єкті відбулися руйнування, зокрема провалля. У зв'язку з цим рух мостом закрили. Отримали медикаменти та обладнання для реабілітації пацієнтів, милиці та бандажні установки. КНП «Свалявська міська лікарня» налагодила тісну взаємодію з французьким благодійним фондом. Волонтери самостійно передали установі обладнання та вдалося забезпечити лікарню необхідним розхідним матеріалом. Більше про міжнародну співпрацю дивіться у наступному сюжеті. Милиці, ходунки, матраси, термоізоляційні бокси для зберігання ліків охолодженими поза межами холодильника та інші медичні засоби для Свалявської міської лікарні передали представники благодійної організації «Ukraine Decor». Перша наша зустріч була кілька місяців назад. Був представник організації французької «Україна в серці», пан Джеф, він нам передав перші речі – це інфузомати, милиці, ходунки. Ми з ним обговорили, що які потреби є нашої лікарні, і домовилися зустрітися через кілька місяців, і він постарається нашу потребу в тій чи іншій мірі закрити. Волонтери підтримують військові частини, дитячі будинки та медичні установи на території всієї країни. Інвентар передають напряму з французьких лікувальних установ. Окремо вдалося налагодити співпрацю допомозі. Є певні вільні ліки, є певні вільні засоби, які можна привезти з Франції, які там, наприклад, лікарня, коли оновлюється, вони дуже часто оновлюються, то вони вивільняються, у них інвентар. І цей інвентар, відповідно, вони привозять, і ми забезпечуємо наші лікарні. Це якісні іноземні інструменти, це якісні іноземні прилади, це якісні іноземні інші препарати. Свалявська міська лікарня активно покращує матеріально-технічну базу та вже працює з міжнародними партнерами задля налагодження систематичної взаємодії. Вони спитали самі, що нам потрібно. Ми склали список. Список не маленький. Я думаю, що їм не просто буде то все зібрати, але якщо навіть зберуть певну частину, ми будемо дуже вдячні. Нам треба ліжка, медичне обладнання, інфузомати, велика кількість розхідників. Це
пластмаса, бо вона завжди потрібна в лікарні, перев'язувальний матеріал. Бо фактично ці речі йдуть щодня, вони йдуть тисячами в величезних кількостях, того їх багато ніколи не буває. Французькі партнери особисто відвідали заклад та привезли необхідне устаткування. Очільник закладу Олександр Фізер задля зміцнення дружніх зв'язків нагородив подякою. Також відзначили потреби для наступних гуманітарних траншів. Не залишаємо без уваги в нашому випуску новин інформацію про таке. Кабінет міністрів визначив початок та кінець нового навчального року в загальній середній школі. Згідно з постановою уряду, навчальний рік у школах розпочнеться в понеділок, 2 вересня, а завершиться 30 червня 2025 року. Обласним адміністраціям доручено забезпечити організацію процесу залежно від безпекової ситуації на тій чи іншій території, додав Шмигаль. Таким побачили день 23 липня, мої колеги. Ми дякуємо вам за увагу та за довіру. Традиційно прощаємося. Бережіть себе.